ти, та скільки я тебе, мій дідусю, буду виглядати. Та яку я краю буду дуже дати, море, на мене так розсівалися. Та коли ж мій дідусю до мене, ти в гості прийде. Та крізь дусні шов запите, горе, лихі дощик зале, та коли ж ти мій бідусечку мірите, ось до мене прийдеш. Thank you.
Чорте тебе мучать, дурака отакого. Тебе хата обірвана, пошарпана, ошматана, криша поламана, люди сміються з тебе всі, колодязь не вичищений. Свиням тільки пить, та скотині, та й не можна. Дурак ти чортів, що ти його не вичистиш, що ти його не обробиш, що ти його не зробиш, перелази отих не полагодиш. Хати оті не полагодиш, дурню ти Божий, ти Богу не молишся. Безвірнику ти дож, умирай, чорти, бо на тебе не буде комусь землі кинуть у яму, сини розлетілися. Розняла мати малою дитиною. Розняла мати, як пелюшечки прала. Бодай ти доню. Вода моя, красо моя, умивай мене, не минай мене. Вода моя весняна, на красу, на здоров'я. Ти туди мою воду носиш. Ой, оре, оре, такою одиною розняла мати. Прокляла мати, як пелюшечки прала, бодай ти доню щастя долі нема.
Thank you.
Хлопці, з вами часом Андрія Сердюка нема. Чи Кирила Сердюка? А Василя Сердюка не зустрічали. Как же так, отец? Воды-то нет, одна тина осталась. Душа, нащо ти ту доломину робиш? Вона тобі нужна, та доломина. Чи в тебе їсти нема чого? Чи в тебе ходить нема в чому? Іроди, в тебе клепок не хватає. У голові що ти робиш? Думаєш помирати, та ніяк і не помреш. І ніяк і не помреш, і тебе чорти не возьмуть. Хай тебе грім поб'є бісову душу невірну. Падюш чого таку? Роби ту доломину, і чорт його не бере, і доломину ту роби. Я ж сама криницю викопаю, буде людям, буде й тобі, буде й ним. Хай тебе чорти возьмуть без криниці, без усього з ним разом.
Thank you.
Тату, ви в останньому листі ображаєтесь на мене, що я рідко так до вас пишу, але ось такого листа говорять, що ви, мабуть, ще ніколи не отримували. Прийміть Соловію гарно, от, не лякайте її своїми білими вусами, бо вона в тяжі ходить. От. А ви там писали про ту нікельову миску. Так я її вам дістану обов'язково, вже тут походжу, побігаю по магазинах. Думаю, тут мені, значить, поможуть. Я її вам дістану, щоб ви вже добре купалися вдома. От, і щоб, значить, ніч ви не поламали, бо ви ж як ляжете там, то, значить, і ніч ви можете поламати. Вставай, тату, вставай з гробу, вставай, тату, вставай з гробу, гори жити полород. Вставай, тату, вставай з гроби, вставай, тату, вставай з ями. Горе жити колома. Заганяють юку тату, заганяють юку тату. Сиплять їсти вечеріту. Thank you.
Тільки на курорт зібралися, то ця сумасшедша телеграма. Добрі люди, дочекався я синів. А раз таке діло, почнемо з доброго звичаю. Разом з її ріднею вичистимо криницю. Не казись, дитина без голови застанеться. Коли з головою приїхала, то з головою поїде. Сидь ти, не привчили тебе до порядку. Так от, цю криницю ми ще з вашим дідом копали. І в кожному з вас, любезні мої синочки, на рівні з материнським молоком ходить ця вода. Тільки деякі з вас любили чисту, як сльоза, воду. А от, приміром, Петро. Петрові завжди попадалась з мулом, з пліснявою вода. От і вийшов він такий пришелепкуватий, ялопуватий. Тато, я до сусіда ходив воду пити. Твоє власне пузо, ось твій клопіт. А як батькові живеться, як братам? Більше це тебе не обходить. Против нерву. Ні слова про цю стерву. Ні слова про цю стерву.
Такою одиною прокляла мати малою дитиною. Прокляла мати, як пелюшечки прала. Бодай ти, доню, щастя долі нема. Діточки мої, горенько мені з вами, що не маю я хазяїна надва. Матінко наша, не журися ти нами, як поростемо, розійдемося та. Буде нас мати по горах, по долинах, буде нас мати по чужих окраїнах. Будеш ти мати, як зезуля кумати, то мала діток нікому води. Будеш ти мати, як та орлиця биця, що мала діток ні на кого дивить. Ви писали мені про те, що там, значить, ніяк ви не можете собі дістати нікелеву миску. От, так я думаю, що я теж, значить, її привезу. От, і тоді вже будете собі купатися вдома, і буде все так, як треба. Извещение номер 700-379 гражданину Сердюку Левку Федоровичу, проживающему в селе Скригалівка Чигиринского района Черкасской области. Ваш сын, майор Иван Левкович Сердюк, уроженец села Скригалівка Чигиринского района Черкасской области, проявив геройство, погиб при исполнении служебных обязанностей 19 июня и похоронен с отданием воинских почестей. Yeah.
Thank you.